вітаємо з України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Продовжуємо тримати інформаційний фронт. І далі про головні події на цю годину. Енергетична тривога. Бізнес та побутових абонентів Дніпропетровщини закликають заощаджувати електрику. Немов вся родина зібралась разом. Дніпровські художники створили стінопис у квартирі батьків Дениса Котенка, захисника, який віддав життя за Україну. Наближає перемогу голкою. 80-річна дніпрянка за час війни нашила для українських захисників понад 500 подушок. І про це та інше більш детально. Сьогодні 79-та річниця визволення Дніпра від нацистів. Цьогоріч дата співпала з початком 9-го місяця повномасштабної війни Росії проти України. Міський голова Дніпра разом із місцевими жителями поклав квіти до пам'ятника воїнам 152-ї стрілецької дивізії. Борис Філатов наголосив, як і 79 років тому наші діди та прадіди виборювали перемогу над нацизмом, так зараз за мирне небо над Дніпром та всією Україною борються наші захисники і захисниці. В цей день ми думаємо не тільки про наших захисників, які звільнили Дніпро від нацистів. Ми думаємо про тих наших хлопців та дівчат, які захищають зараз Дніпро на лінії фронту з другим нацистським режимом, який знову пішов війною на нашу святу землю. Щоб допомогти вартовим неба тримати оборону, мер Дніпра передав їм партію потрібного обладнання. Його придбали коштом міського бюджету. Захисники повітряного командування «Схід» отримали протиударні бокси зв'язку та устаткування до них. Набори для мобільних постів ППО допомагатимуть військовим раніше і точніше визначати ймовірні напрямки ударів ракет та ворожих безпілотників. Це в першу чергу зв'язок, це матеріальна основа управління військами, тому безперервний зв'язок, постійний, надійний, захищений – це основа того, що війська будуть знати, що їм робити, коли робити, як робити і в який час. Людям треба берегтися, війна не закінчилась, війська, Збройні сили України роблять дуже багато, більше, ніж є можливості фізичні, вони зроблять їх більше, вдвічі-тричі, але вони не боги. Вони роблять тільки те, що можуть робити люди. А люди поза Збройними силами України повинні робити те, що вони роблять. Берегтися і чекати нас, нашого повернення. Наближає перемогу. 500 подушок за час війни нашила підопічна одного із тер-центрів Дніпра. Любов Іванівні 80, однак це не завадило жіночці допомагати ЗСУ. Усі нашиті підголовки відправляє захисникам, а щоб підняти військовим настрій, разом із сусідами вимальовує на них позитивні картинки. Роздивлялася хендмейд подушки і наша Дар'я Пшенична. Вона жваво пересувається кімнатою, ділиться історіями життя та мріями про перемогу. Так і не скажеш, що Любов Іванівні 80 років. У її щоденному графіку, окрім побутових питань, є справа, яка за час війни стала найулюбленішою – шити подушки. В день я можу 3-4 пошити і зробити вже готових. Готових подушечки. 4, може, і 5, як довше посижу, і 5 зроблю. І наповнять довго ж. Треба, щоб вона рівненька, вирівняти її, всередину залізти, і все, да, пересипати цими ж обрізочками, кусочками, щоб воно рівномірно було. А все для того, аби наші захисники могли хоч інколи відпочити не на твердій холодній землі, а на м'якій, наповненій домашнім затишком та любов'ю подушці. Відтак маленьку кухню пані Любов переобладнала у домашню майстерню. Тут все необхідне. Хідне під рукою. Швейна машинка, ножиці, нитки та тканина. Аби подушки не тільки стали в нагоді, а ще й піднімали настрій, пані Любов разом з сусідами розписують їх позитивними малюнками та українським орнаментом. А ще для зручності захисників пришивають петельки. Це ж теж зразу були без петелюк. А потім придумали петелечку зробити, щоб можна було на рюкзак вішати. Сів, і він зразу головочку положив, і все. Вона дуже удобно на шию, щоб позвонок вирівнювався, і щоб позвонок не, ну, або притулився, або ліг полежав. Так що все предусмотрели. А дивіться, яке ще гарне оздоблення тут. Да. Такий військовий котик. Да.
щоб трішки підняти настрій нашим солдатам. Любов Іванівна каже, аж ніяк не розраховувала на те, що шиє 500 подушок, а зараз ця кількість уже наближується до 600. Однак така робота приносить користь не тільки захисникам, але й самій трудівниці. У мене й внучок пішов захищати родину, батьківщину. Так що я хоч не думаю, я зайнята, в мене сюди все зріє, все сюди, і я строчу, набиваю, зашиваю. Цілий день я зайнята, я нікуди просто й не хожу, бо в мене времені немає, нема часу навіть вийти. Любов Іванівна каже, у цій добрій справі їй допомагає донька. Інколи долучаються і сусіди. Що не кажи, а чим більше рук, тим більше роботи буде зроблено. Тим паче у планах виготовляти не тільки подушки, а й килимки. Ну, це вже подушки закінчив, тоді вже коврики в'язати будемо. Сісти, щоб тепленько, а що така холодина буде все. Представ, на чому вони сядуть. Пані Любов каже, працюватиме аж до самої перемоги, а своєю допомогою намагається скоріше її наблизити. Аби там, на фронті, наші захисники відчували, що про них дбають та знали, що на них чекають. Дар'я Пшенишин, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Здається, вся родина зібралася разом за одним столом. Саме це відчувають батьки Дениса Котенка, коли в їхній квартирі на стіні з'явився його портрет. Так Валерій та Тетяна увічнили пам'ять про сина, який загинув 24 березня 2022 року під час звільнення від окупантів села Лук'янівка під Києвом. Стінопис створили дніпровські художники. Тепер всі, хто знав і поважав шкіпера, залишають навколо його образу підписи та побажання. На портреті та в серцях рідних і друзів йому завжди буде 25. Про патріота, для якого слова «Україна» понад усе були не просто гаслом, у наступному сюжеті. Оце футболка, це зробили хлопці, нам подарували. Це після його загибелі. Це син, це ж бачите, Азов, це все докупи, футбольний клуб, це Дніпро. Він дуже любив Дніпро. А ще дніпрянин Денис Котенко любив Україну і за неї віддав життя. На Київщині, через місяць, як Путін розв'язав велику війну. Пам'ять про сина батьки вирішили увічнити стінописом у квартирі. На оцій стінці буде оця його портрет, оце і шкіпер. Так ми хочемо зробити. Аби втілити задум, стіну звели спеціально. День роботи стріт-артівців, і стіна ожила. Разом з нею і батьки. Ну, дуже довго стояла пуста стіна. Оце було як пустота. А коли появився тут Деніс, якби разом сім'я за столом зібралася. Втілювали задум батьків, художники-волонтери кажуть про свою творчість, на камеру не розповідають і в сюжетах не знімаються. Створюють сюжети самі, ось такі, на стінах. На балкон виходиш, туди виходиш. Деніс, привіт, да, це таке є. Або на роботу я йду, тут сяду, посижу. У батьківському серці живуть і гордість, і біль. Тато з матір'ю уявляють, їхній Деня полинув не в небо, а поїхав у відрядження. Синівський портрет спочатку хотіли відтворити у синьо-жовтих кольорах та зупинилися на палітрі лаконічній. Якось вражає його такий, його характер, ну, твердий характер, що він такий був. Сказав, зробив, слова на вітер не бросав. І тут це таке чорне, це чорно-біле, це біле. Стінопис – то наче трилогія. Вона про те, що цінував захисник футбол. Дуже мріяв грати в футбол, ну, по здоров'ю не вийшло, і він пішов як вболівальник. Азов. Зібралися в основному там ці ультрас і всі разом, всі до перемоги. Та Україну. Яку він дуже гордився нею. Пісні у нього такі на коліна перед Україною. До останньої каплі крові вірні нашим ідеалам. Помремо за батьківщину, ця земля нас годувала. Цю пісню він написав, йому було 16 років. Ще й про війну і гадки не було. Шкіпер пішов на передову у 2014-му розвідником. У 2022-му нищив рашистів у складі протитанкового взводу. Ніхто не міг його зупинити. Я пішов і все. Я йому все написала весь час. Бережи себе, рідненький. Він сміявся, ставив оці смайлики.
Він переймався за країну не тільки на фронті, а й коли очолював обласний осередок Нацкорпусу, працював у прислужбі мінветеранів. Енергійний, міг знайти доречні слова і був прикладом мужності. Таким пам'ятатимуть Дениса Котенка друзі. Про їхній спомин – автографи на стіні. Як ото було його поховання, тільки його було товаришів, що дійсно, щоб не, і цієї, може, і не вистачило. Оповитий спогадами кожен куточок кімнати Дениса. Тут він ріс, складав вірші, тут гартувалася його бентежна душа. Це його стіл. На цьому столі вивчилося 4 покоління. Мій брат, я, мій старший син і Денис. От такий стіл, йому вже багато років. Тому це як пам'ять, я його не викидую, він такий старенький трохи. Як пам'ять для матері й батька і ця синова нагорода – посмертна. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеню. І отак от як привезла його, ми його поставили, зробили фото. Дивлюся, він стоїть перед очима. І Денис, і орден. Довічний привіт Денис шле нині і зі стіни батьківського дому. Портрет лишилося тільки нашарувати лаком. Денечка, синочок. Я тобі дуже пишаюсь тобою. Це ти наша гордість. Валентина Максимович, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».Енергетична тривога. 25 жовтня на Дніпропетровщині знову почалися аварійні відключення електрики. Обмеження торкнулися підприємств і побутових споживачів. Таке рішення ухвалила Національна енергокомпанія «Укренерго». Там зазначили, пошкоджена ворогом інфраструктура все ще не витримує навантаження. Тому аварійні відключення – необхідний крок. Споживачів просять дотримуватися режиму жорсткої економії в пікові години, не вмикати потужні електроприлади 6 до 11 та 17 до 20. Заощаджувати мають підприємства, магазини та побутові абоненти. Бізнес закликають обмежити використання зовнішнього освітлення фасадів, офісів, ресторанів, торгових центрів. А мешканців просять використовувати бойлери і пральні машини лише у нічний час. Такі заходи дозволять знизити навантаження на електромережі та дадуть можливість збалансувати роботу енергосистеми. Зазначимо, на Дніпропетровщині вже понад тиждень діє режим тотальної економії електроенергії. Із дня його запровадження влада зосередила увагу на роз'яснювальній роботі. Триває така і у Дніпрі. Представники департаменту торгівлі та реклами, а також інспекція з питань благоустрою щодня спілкуються з підприємцями і говорять про необхідність заощадження. Нагадаємо, міська рада зобов'язала бізнес 17-ї і до кінця комендантської години вимикати вітрини, вивіски, підсвічування фасадів та рекламних конструкцій. Тож у світлий час інспектори ходять по підприємствах та дають рекомендації. З 5-ї вечора починають перевірки. Вже промоніторили майже 400 закладів. Ми дуже стараємося економити електроенергію. Для цього вже зарані наші всі продавці, з ними були проведені профілактичні бесіди о том, що ми відказуємося від чайників, так як вони теж потребляють дуже багато електроенергії, від виключення вивісок, які мають освещення. Тому що чтобы это было для нас всех еще большей мотивацией, лучше сэкономленные средства все переводить на потребы наших ВСУ. В тому випадку, якщо буде встановлено порушення, дійсно буде бути виписано припис на предмет негайного усунення цих порушень. А якщо не буде усунено у визначений строк, ми будемо розривати такі договори з суб'єктами підприємницької діяльності. Перезимуйте за кордоном. Українців, які наразі перебувають за межами країни, попросили поки не повертатися. Бо через терористичні атаки РФ майбутня зима може бути складною. Про це повідомила міністерка реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. За її словами, якщо є можливість залишитись на зиму за кордоном, то варто це зробити. Бо українські мережі можуть просто не витримати навантаження. Консультують і надають всебічну підтримку. У Дніпрі вже зо 2 місяці діє центр допомоги врятованим. Тут допомагають переселенцям та місцевим жителям. З ними спілкуються соцпрацівники та психологи. Про це у прес-центрі «Відкритого» розказали представниця центру допомоги. Кажуть, загалом до них вже звернулося щонайменше 250 людей. Здебільшого ті, хто став жертвою гендерного насилля. Причому не тільки жінки, але й діти та чоловіки. Нагадаємо, такі центри вже працюють у Києві, Львові та Запоріжжі. Вони створені
за підтримки українського уряду та фонду ООН у галузі народонаселення. Спеціалісти центру запевняють, все цілком конфіденційно. У Дніпрі офіс працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 16. А також за попереднім записом за номером 099-245-21-21. Гендерно зумовлене насильство, воно в себе поєднує як і домашнє насильство, так і сексуальне насильство. І, наприклад, якщо роздивлятися там, сексуальне насильство, це не тільки зґвалтування, це й домагання, це й примушування до спостерігання і роздягання, і торкання. Тобто не завжди людина може взагалі зрозуміти, що вона стала постраждалою і що їй потрібна допомога. Тому, власне, наш центр для того, щоб допомагати таким людям. Людина, коли вона знаходиться у таких надзвичайних обставинах, які зараз в нашій країні, вона потребує швидкого відновлення, адже треба жити. Життя не можна поставити на паузу. Не можна кудись відкласти, жити треба зараз, вирішувати якісь питання. І тому мінімальна підтримка, тому що перша психологічна допомога – це є мінімальна підтримка. Вона допомагає відновитися швидше людині. Поруч, незважаючи на відстань, в Україні запрацювала безкоштовна лінія психологічної підтримки. На неї можуть звертатися люди, котрі потребують допомоги, перебувають у ситуаціях невизначеності та кризи, прагнуть навчитися сприймати нову реальність та наново відбудувати своє життя. Допомога професійних психологів безкоштовна та анонімна. Телефонувати можна з 10 до 20 без вихідних. Консультації доступні українською, російською, англійською, арабською та бенгальською мовами. Звертайтеся за телефоном 0800 211 444. Допомагають крізь відстань. До Дніпра з Рівненщини прибули 5 великих пасажирських автобусів. Вони стануть на міські маршрути замість транспорту, який знищили російські ракети наприкінці вересня. Тоді росіяни вдарили по одному з АТП. Дніпро отримало 3 18-метрові автобуси-гармошки та ще 2 12-метрові. Буси німецького виробництва надійні, місткі та зручні. Разом вони зможуть вмістити зо 200 пасажирів. Загалом, аби підтримати інфраструктуру Дніпра та подолати дефіцит транспорту, місто вже передали 38 автобусів, зокрема Київ, Вінниця, а тепер і Рівненщина. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Місто Рівне та Рівненська ОДА пішли на зустріч, допомагають нашому місту після того жахіття, що сталося з підприємством автотранспортним. Дуже важлива саме в цей час така допомога, дуже важлива. Міст тут 53 міста, зі стоячими пасажирами 110 мест. Большой вместимости. Є кондиціонер і в салоні, і у водителя. Автобуси дуже хороші, привезені з Германії. Дуже хороші машини. Наші містяни будуть довольні таким транспортом. У бронежилетах і касках у Дніпрі майбутнім журналістам розказали, як правильно поводитися в районі бойових дій під час роботи. Студентам ДНО розповіли про різницю між військовими та воєнними медійниками, нагадали про табуйовані теми під час війни та дозволили відчути захисне спорядження. На тренінг завітала і знімальна група відкритого. Ви можете його підігнати під себе, так як він свій, тому що у нього є. Як по боках, так зверху наліпки. Спецкор інформагентства «Армія Інформ» Тарас Грень розказує, таке захисне спорядження важить до 30 кілограмів, а коштувати бронежилет з каскою може до 3000 доларів. Першою наважилася надіти на себе жилет першокурсниця Вікторія. Дуже багато на плечі дави. Тобто воно як рюкзак, звичайне, але і спереді, і ззаді щось є, воно так. Але рухатись можна. Бронежилеті так комфортно, але коли вдягаєш каску, думаєш, зараз тебе трохи щось прилетить. Досвідом роботи в умовах війни ділилися кореспонденти інформагентства Міноборони «Армія Інформ». Кажуть, із дніпровськими студентами зустрічаються вже вдруге. Видно, що
Це професіонали, які хочуть працювати, які хочуть набувати журналістської майстерності і розуміють, де вони, що вони хочуть робити. Наша молодь, яка приходить нам на заміну, то дуже хочеться, щоб робота приносила їм користь, щоб вона була для них цікава і вона була для них безпечна. Учасники тренінгу склали список речей, які згодяться журналісту в районі бойових дій. Зібрали аптечку, дізналися, як правильно поводитися на передовій. Тренери поділилися власними історіями з фронту та дали практичні поради. Каска не має на вас тіліпатися. Коли вона закрита, помахали головою, вона має бути у вас на голові. Тобто ви біжите, вона не має з вас злетіти, вона не має з вас впасти. Тарас та Євгеній з власного досвіду знають, як висвітлювати збройні конфлікти. Знаннями з майбутніми медійниками діляться охоче, хоча зізнаються, на освітянській ниві – новачки. Ми тільки розпочали цей курс, може освітній, може щось з цього вийде, може ми з Тарасом Петровичем знайдемо себе як викладачі. Ну, наразі така зацікавленість з боку студентства і викладачів факультетів журналістики є. Ми тільки за, ми відкриті до будь-якої співпраці, і якщо от університет захоче, то у нас є підготовлений курс лекцій для того, щоб читати саме по військовій журналістиці, по військовим дисциплінам, починаючи від етики поводження журналіста в військових колективах і закінчуючи власною безпекою, безпекою всього колективу знімальної групи. Студенти говорять, зустріч корисна. Наступного разу обіцяють прийти з друзями. Я думаю, в наші часи це дуже корисно знати такі речі, як поводити себе в бойових діях, особливо під час, будучи такою, знаючи таку професію, як журналіст. Це може бути дуже небезпечно, тому ми думаємо, що може бути дуже корисно, особливо для першого курсу, знати це ось одразу на нашому етапі. Я хочу бути військовим журналістом. Я не боюсь, тому що життя одне, і тому треба робити, старатись для нашої країни, тому що у нас дуже багато людей, які готові захищати нашу країну. Подібні зустрічі організовує Центр журналістської солідарності у Дніпрі. Там надають журналістам матеріальну, технічну, інформаційну, юридичну та психологічну допомогу. Крім того, у центрі можна взяти на прокат бронежилети та шоломи. Користування безкоштовне, але максимальний термін – це місяць. Обов'язково це повинен надати той, хто звертається, заявник, надати копію своїх підтверджуючих документів, а також прес-карту. Контакти центру на ваших екранах. Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».4 мільйони гривень з наркобізнесом. Працівники ДБР знайшли чорну касу наркоділків із Дніпропетровської області. Нагадаємо, на початку жовтня слідчі накрили потужну лабораторію з виготовлення метамфетаміну. Правоохоронці провели 45 обшуків. Під час одного з них у квартирі фігуранта і виявили більш як 4 мільйона гривень готівкою. А також психотропи на понад 1,5 мільйона гривень. Спеціальну лабораторію злочинна група облаштувала в будинку одного із своїх учасників. Виробництво кришував місцевий правоохоронець. Він не тільки прикривав наркоділків, а й забезпечував постачання інгредієнтів для наркотиків. Нарколабораторія виготовляла у великих обсягах метамфетамін та інші наркотичні засоби. Виготовлену продукцію учасники угрупування розповсюджували за допомогою так званих закладок. Клієнтів підшукували через інтернет. Щомісяця наркоділки заробляли на психотропах 5 мільйонів гривень. 6 учасникам злочинної групи повідомили про підозру. Санкція статті – до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Від сьогодні зась. З 25 жовтня Чехія закрила в'їзд до країни росіянам з туристичними шенгенськими візами. Рішення про посилення візових обмежень для громадян РФ уряд країни ухвалив 12 жовтня. Документ поширюється на всі туристичні візи, незалежно від держави, яка їх видала. Глава чеського міністерства закордонних справ Ян Ліпавський зазначив, цитую, «Тоді як в Україні російські ракети падають на дитячі майданчики та на людей, які просто йдуть на роботу, до Чехії через міжнародний аеропорт щодня прибувають до 200 громадян Російської Федерації. Кінець цитати. Таким чином, запровадивши обмеження для російських подорожувальників, Чехія приєдналася до країн Балтії, Польщі та Фінляндії, які вже закрили свої кордони для громадян країни-агресорки.
І до новин спорту. Дніпрянин Михайло Краснюк – чемпіон України з фехтування на шпагах. Найсильніших спортсменів серед молоді до 23 років визначили у Києві за результатами всеукраїнських змагань. Загалом у них взяли участь 56 пажистів. Для 21-річного вихованця спеціалізованої спортшколи Олімпійського резерву це перша в кар'єрі перемога на молодіжному чемпіонаті України. Краснюк виграв 4 з 6 боїв у своїй групі, йдеться у повідомленні Федерації фехтування України. А в командних змаганнях спортсмени Дніпровської спортшколи вибороли бронзову нагороду. До складу команди увійшли Михайло Краснюк, Лев Корнієнко, Олексій Токар і Денис Боровський. Сонце, місяць і земля зійшлись в одну лінію. 25 жовтня українці бачили рідкісне сонячне затемлення. Воно буває раз на 18 років. Востаннє астрономічне явище спостерігали у 2004 році. Вчені називають таке затемнення SARO-124. Воно було часткове, бо місяць перекрив сонце не повністю, а лише на трохи більш ніж 80%. У Дніпрі та області затемнення найкраще було видно десь о 12:29, 13:44 та 14:59. Сонячне затемнення – явище унікальне, кажуть астрологи. Наступного разу ми побачимо Сонце, Місяць та Землю в одній лінії лише у 2040 році. І це була остання інформація на цю годину. Не забувайте, після випуску новин дивіться прогноз погоди. Більше інформації читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Україна, ти сильна та непереможна!